Коли значення по груповій зброї, по злагодженню, по штурмам і відходам з окопів. Корисний тим, що весь підрозділ приймає участь у штурмах, відбитті, і кожен знає своє місце, кожен зна, що, де і як має робити. Хлопці, які прибули з навчань з наших дружніх країн, це Великобританія і Франція, показали себе відмінно. Пішли навчання успішно. Разом до перемоги.